Стародавні прикраси краєзнавчому музею. Їх подарував колекціонер Сергій Гуцан. Це набір із трьох предметів – очілля, шийна прикраса, гривна та нагрудний ланцюг. Де знайшли артефакти, кому вони могли належати та скільки пролежали у землі, розкажу вам особисто. Поїхали. Колекція з трьох прикрас була знайдена під Сумами. Приблизний вік – 3 століття нашої ери. Предмети знайшли майже рік тому. До цього вони зберігалися в приватній колекції. Це була мрія якусь старовинну річ знайти. І справді сталося чудом в моєму житті. Я знайшов такий предмет. Ну і після певних оцих роздумів і колібаній, так називаємих, я все-таки вирішив, що потрібно віддати державі. Ореол оцієї київської культури археологічної, яку не потрібно плутати з Київською Руссю, оце Суми і Брянськ. Уже в Полтаві цього мало, в Черкасах його нема. Чернігівщина трішки боком з'явилась. Тобто це така чисто сумська фішка. Вона ж десь свого дослідника, ну, той, хто зможе її підняти. Для України це супер-супер, і ще раз добавлю, супер-унікальне предмети. Нагрудна прикраса, на шийна прикраса гривна і на голову одягала цей віночок. Це або символ влади, або, як більше вже версія останній час мусірується, що це все-таки якісь священна, священника атрибути якась священника, волфа, можливо. Такі прикраси виготовлялися або із бронзи олов'янистої, або ж із латуні. Вони виготовлялися в складній техніці, от виємчатих емалей, основу складає металева основа, і потім уже заповнювалися виємки пастоподібною такою масою, яка от була поширена над середньому Подніпров'ю в прикрасах, це от червоного кольору. Будуть буквально цими днями вміщені до стаціонарної експозиції музейної, де у нас вже є матеріали про носіїв київської археологічної культури на теренах нашої Сумщини. Вони доповнять ці матеріали, будуть окрасою цієї розділу експозиції, отже наші відвідувачі зможуть їх переглянути. Артефакти знаходились на глибині 15 сантиметрів. За словами працівників музею, предмети збереглися добре. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. На часі новини. Торік Сергій Гуцан передав цьому музею колекцію з 5 бронзових серпів, приблизний вік яких – 5-15 століття до нашої ери. Наразі вони знаходяться на реставрації у науково-дослідному центрі у Києві. Сьогоднішній подарунок музей також планує віддати на реставрацію. Там повинні визначити і більш точний вік прикрас.